За IT-технологіями – майбутнє людства. Ця сфера швидко розвинулась в нашій країні та дала перспективну роботу тисячам українців. В цьому переконані організатори конференції «Файне IT-2021». Вже вп'яте цей безкоштовний захід проводять в Українському домі «Перемога». Ця конференція присвячена для молодих студентів, для молодих IT-спеціалістів, початківців, які хочуть дізнатися про те, які є IT-компанії у місті Тернополі, які технології зараз актуальні, які мови програмування, що потрібно вчити для того, щоб потрапити в IT-компанію, які вимоги в IT-компанії. Для цього на конференцію запросили спікерів з різних IT-компаній Тернополя та провідного спеціаліста з Одеси, який провів онлайн-лекцію про штучний інтелект. Сьогодні я буду розповідати про те, які є можливості стати DevOps-інженером, як побудувати свою кар'єру, що саме вчити і в якому саме порядку. В будь-якій професії є якісь проблеми, і ми стараємося ділитися інформацією, як ми з своєї сторони вирішуємо технічні проблеми і стараємося якраз на конференціях як ось ця ділитися з людьми цією інформацією. Учасники конференції також відвідали ярмарку IT-компаній, де кожна з них представила відкриті вакансії. Нерідко таким чином молоді спеціалісти і студенти знаходять омріяну роботу, кажуть організатори. В час ковіду сьогодні дуже багато компаній прийшли на онлайн-освіту, онлайн-навчання, онлайн-технології і так далі. І саме тому такий захід є важливий, тому що, перш за все, він дає змогу молоді ознайомитися з сучасними технологіями, отримати досвід передових компаній, які працюють на ринку Тернополя і в Україні, і, можливо, на міжнародних ринках. Загалом на «Файне IT-2021» зареєструвалося близько 400 учасників. Проте відвідати захід офлайн змогли лише ті, хто щеплений чи мав не негативний ПЛР-тест. Решта слухали лекції в онлайн-форматі. Вже, мабуть, четвертий раз. Це все почалося ще з коледжу, нам сказали про цю подію. Але загалом приходжу кожного року, щоб дізнатися, які з'являються в нас нові компанії, тому що майже кожен рік щось новеньке є. Які є пропозиції, куди можна рухатися далі. Ну і доволі цікаві теми піднімають інколи. Працівники IT-сфери запевняють, що такі заходи допомагають початківцям, студентам та навіть досвідченим фахівцям поділитись досвідом, завести нові цікаві знайомі та зрозуміти, як будується і розвивається IT у Тернополі та Україні в цілому.